Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Насправді, своїм інтерв'ю Залужний заявив про закінчення контрнаступу. Подобається вам це чи ні, пише Сергій Хлані. Скоріше за все, звісно, не подобається. Звісно, ми б хотіли повернути пройобаний південь. Так сталося, що у нашому суспільстві дуже не люблять правду, яку у нас називають поганими новинами. Саме це робить цю заяву Залужного сміливим кроком сильної людини. Бо я не бачу іншої людини, хто б мав сміливість сказати правду. Про контрнаступ казали всі, хто міг. А от про закінчення сміливих не виявилося, крім одного на всю країну. Серж Марко написав текст, де розкритикував тезу «Русські захопили Херсон і Маріуполь», тому що був розмінований Чонгар. Свій текст можна звести до фрази: якщо Чонгар розмінували, то це зробили військові, а військові не винні, бо Чонгар вони захищали. Що військові намагалися зупинити ворога – чиста правда, і героїзма військових ніхто не ставить під сумнів. Але, по-перше, прямо в коментарях Сержу Марко зауважили, що не тільки військові відповідали за оборону Чонгара. Голова СБУ Малюк вже відзвітував, що його відомство проводить розслідування щодо ситуації, коли мости на Чонгарі не злетіли в небо, був дотичний одіозний Кулініч, заарештований як російський агент. Кулініч – людина, яка мала чималий вплив на екс-голову СБУ лейтенанта Баканова. І Баканов, і Кулініч призначені на посади були президентом Зеленським в ході зачищення СБУ від прохоботів, тобто від команди трутяги Грицака. Погодьтеся, це вже тема для багатьох запитань. По-друге, от не треба заявляти, ніби тему влади розмінувала Чонгара, запустили порохоботи. Ця тема давно гуляє в народі, гуляти буде довго. Бо є факти, яких не заперечити. Факт перший. Незадовго до вторгнення в присутності пані Верещук був запущений шатл на Крим. В той же час, як західні союзники попереджали про вторгнення, і коли, за версією логікою, треба було рити окопи, до речі, земляні укріплення, збудовані біля Авдіївки, русські не змогли взяти досі. Це до питання, потрібні земляні укріплення, аби втримати ворога чи ні. Факт другий. Так, припустимо, що Чонгар був замінований наглухо, а військові намагалися за всяку ціну зупинити ворога, але русські у перший же день прорвали оборону ЗСУ і захопили Антонівський міст, чим забезпечили взяття Херсону. Ворог вийшов на оперативний простір і попер на Бердянськ і Маріуполь. Уявляєте, суспільство цікавить, як таке сталося. Я чудово розумію людей, які ставлять такі питання. Запоріжжя – моє рідне місто, і його зараз обстрілюють. Мої мати, невістка і небуга мали виїхати, і невідомо, коли повернуться додому. Кілька дорогих мені людей мали виїхати за кордон, напевне, вже не повернуться, їм просто нема куди повертатися в країну, яку після перемоги обов'язково накриють хвилі інфляції і безробіття. Люди питають, як так сталося, і знаходять відповідь: розмінували Чонгар. Так є і так буде, допоки немає ніякого більш розумного пояснення. Не вийде зробити у всьому винними русських. На 24 лютого 2022 року війна тривала вже 8 років. Про загрозу вторгнення попереджати у Київ приїздив особисто керівник ЦРУ. Мало? Чи може русські прорвалися через Чонгар? Процитую Сержа Марко. Я військовий, я не можу обговорювати дії командування, я можу викласти свою версію і скажу так. Серж Марко частково відповів на питання. Чонгар захищав один батальйон морпіхи і одна бригада неповного складу. На ділянці ворожого прориву зрозуміло, а поки немає ясного, чіткого зрозумілого пояснення, що сталося 24 лютого на Чонгарі, в суспільстві пояснення буде одне. Розмінували Чонгар. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!